Нові великі вікна, тепла підлога та сучасні меблі. У селищі Червоногригорівка Нікопольського району будують дитсадок у формі підкови. Він зможе прийняти вдвічі більше малюків, аніж садок, що нині є у селищі. Яким буде заклад, дивіться далі. Спортивна зала, сучасні ігрові та спальні. У селищі Червоногригорівка, що на Дніпропетровщині, зводять двоповерховий дитсадок. Він зможе прийняти 115 малюків. Місцеві дитсадок вже охрестили щасливий, бо за формою він нагадуватиме підкову. Ми дуже довольні. От, і це буде, скільки це робочих місць відкриється. Це дуже великий плюс для селища. Ще діти не народилися, а вони вже думають. Як би їм записатися в цей садик, тим більше, який буде великий садик, двохетажний. У нас є садочок, але місць там не досить для маленьких мешканців, тому будується комплекс біля школи, і це добре. Думаю, що це буде і красиво, і корисно. Садочок буде красивий, з квітами, сучасний. Ну, таким я його бачу. Садок зводять у центрі селища поруч зі школою. Наразі закладають фундамент майбутнього закладу. Збирають модульну твердопаливну котельню, до неї вже прокладають теплотрасу. В кожній групі була предусмотрена приточно-витяжна установка, системи кондиціонування, теплі поли. І також для дітей буде 6 площадок ігрових. У кожної групи буде своя площадка зі своїми качельками, пісочницями. От, для маломобільних груп населення предусмотрен ліфт, островок безпеки, безпороговий доступ. Аби якомога швидше дітлахи пішли до закладу, дитсадок будуватимуть і взимку. Такі об'єкти ми не тільки будуємо з нуля, ми реконструюємо об'єкти по всій території Дніпропетровщини. Наразі такі реконструкції масштабні йдуть у Чкалові, Павлопіллі та Кривому Розі. Ольга Величко, Open News, телеканал відкритий.